От тільки ж у минулій програмі обережно ще так спробував порадіти, коли один з бюджетних виробників порадував нас неординарним дизайном свого роутера, як одразу й подумалось. А чим буде відповідати лідер ринку? І ось, нате вам, будь ласка, його не менш оригінальну відповідь, з якою зараз пропонуємо вам більш детально розібратись. А тут з одного лише неординарного вигляду цього девайсу доволі однозначно так віє, погодьтесь, силою та потужністю. Ну а про що іще може говорити отакений частокіл посилених антен, а їх тут аж 8 штук? Вірно, про те, що ця модернова штуковина спроможна збудувати серйозну та потужну бездротову мережу та ретельно нею опікуватись. Ця модель носить назву TP-Link Archer AX90. Серію AX від лідера ринку ми з вами вже не вперше оглядаємо. І знаємо, що таке сполучення літер свідчить про те, що маршрутизатор працює з мережами найновішого покоління Wi-Fi 6. Звідси і його чималенькі можливості, які базово уже означають тут 4 рази більшу пропускну здатність, утричі вищу швидкість з'єднань, і це не перевантажуватиме, а навпаки економитиме батарею підключених у мережу пристроїв. Друга назва цієї моделі за ринковим класифікатором – AX6600. Незвична таки цифра, правда? 6600 мегабіт за секунду. Це сукупна швидкість усіх мереж, які одночасно може запускати і утримувати в робочому стані цей Archer. А цих мереж, які личить пристрою 6-го покоління Wi-Fi, тут щонайменше 3. Розбиті вони на ті ж самі два діапазони. Робочий 2,4 ГГц, в ньому можна запустити мережу на 574 мегабіти за секунду, а у більш швидкісному 5 ГГц діапазоні вмістяться дві окремі мережі. Одній відводиться 1200 мегабіт за секунду, відповідно третя тягне аж на 4800 мегабіт за секунду. Що можна робити на таких швидкостях? Та усе, що завгодно. Ну і не забуваємо, що такий сучасний пристрій може створювати іще одну окрему гостьову мережу. Скажімо, для відвідувачів офісу, який керуватиметься отаким от роутером. І де її розмістити за таких масштабних об'ємів передачі даних, такої проблеми точно уже, погодьтесь, немає. Ну і окремо нагадаємо, що дякуючи новим технологіям, на яких базується Wi-Fi 6 і які лежать в основі цього роутера, кожна мережа являє собою багатопотоковий канал передачі даних. Це як восьмиполосна швидкісна траса з кожного боку, якою летить багацько автомобілів, не звертаючи особливої уваги один на одного і один одному ніяк не заважаючи. У нашому випадку одночасно підключені до цієї мережі багацько пристроїв не помічатимуть підключених сюди ж колег і сусідів та використовуватимуть потужності мережі на повну катушку. Має роутері можливість дротового підключення. Ми звикли до гігабітних портів на такого класу пристроях. А тут не тільки гігабітні. Тут через шнурок можна отримати 2,5 гігабіти за секунду. Такої щедрості від наших провайдерів поки що чекати не доводиться. Але невдовзі такі швидкості будуть. Як це уже стається зі швидкостями Wi-Fi, які покращуються уже зараз? І відчути ці покращення, підключившись до такого роутера, зможуть навіть пристрої, які підтримують Wi-Fi лише попередніх поколінь. Ну і про решту бонусів, яких тут більше, ніж багато. Підтримка технології One Mesh, через яку можна створювати з аналогічних пристроїв широку меш-мережу з єдиним ім'ям та паролем. Далі, пріоритизація трафіку, сканування мережі від можливих загроз, батьківський контроль, можливість формувати детальні звіти з використання вашої мережі. Круто, нормально. Нормально для мереж покоління Wi-Fi 6, які невдовзі запанують світом, і до яких власники отакого роутера будуть максимально готові, і здібності якого ще на кілька наступних років точно вистачить з головою.